Срунгуркою коні, з Березова дуже багато коней є. Бо там коней море є. На літо куяче інакше, а на зиму куяче інакше. А як на зиму куяче? Потреба підкови гафувати, аби сніг не приставав. Треба їх так, бо вони зсередини. От зсередини вони мають тако бути тут вічні фоні. Тепер кещ. Туди було легше. Пластина була така. От, дивіться. Отака була пластина, як цього. Це з якоїсь постелі, чи що? Люди вже. Ти й це лише загнув, не треба бити. Лише загнув кругло, вже є підкова. А то треба кругліка, то треба все. На таку пластину треба тягнути. Багарка є, сварка є. Що треба є? Що є, а здоров'я немає.